Знову в рубриці «Воєнтех» ми звертаємось до неба, тим більше, що є інфопривід. Будемо посилатися на Міноборони Великої Британії. Там повідомляють, Росія розконсервовує висотний літак М-55. Зараз ви його побачите. Раніше, як зазначається, ці борти використовувались росіянами як суто дослідницька платформа. Але ось, як пишуть британці, нещодавно було зафіксовано, що літак цей перевозить військово-розвідувальну капсулу, розроблену для використання на російських винищувачах. Ось такий інфопривід поговорити, що це за літак, чому його розконсервували, чи можна цей літак вважати брухтом і, зрештою, чи багато такого брухту ще на російських аеродромах та в російських ангарах. З нами Костянтин Криволап, авіаційний експерт і аналітик. Пане Костянтине, вітаємо вас в програмі «Лінія фронту». Вітаю вас. Пане Костянтине, прошу. Два таких тренди треба відслідковувати. З одного боку, росіяни дуже хочуть щось там зробити в повітрі зі спутниковою навігацією, з радіотехнічними засобами, з засобами боротьби. А з іншого боку, для цього повинні в них бути якісь ресурси. І от ця історія про ресурси. Так, ви можете докладніше нам розповісти, що це за літак і чому, зрештою, його законсервували, щоб тепер розконсервовувати? Ну, ви просто почали про нього розповідь таким чином, що він отакий науковий співробітник, такий кандидат наук. Я просто переповідаю повідомлення Міноборони Великої Британії, я вважав, що британці все ж витратили на час, щоб ось так сформулювати. Ну, тоді розповідаю, як справа була. Там давай. Британцям залишимо британське. Значить, от пам'ятаєте, там, ви, мабуть, не пам'ятаєте, я теж не дуже це пам'ятаю, але я знаю з історії, що літав такий американський літак-розвідник У-2 над Радянським Союзом, там щось хотів, то фотографував, його не могли збити, його не могли зупинити. І там вимушені були самим літаком його збити. Ну, в общем, така страшна історія. Захватили цього пілота Паулюса, потім його міняли. І от тоді Хрущов каже, що це за таке, нам треба якийсь перехоплювач. І в той час якраз вже пройшло, мабуть, там десь років 10, як випустили з тюрми Месіщева, а вони так авіаконструкторів періодично сажали, щоб вони там не розслаблялися. У тюрму. Випустили Месіщева і дали йому таке доручення зробити літак-перехоплювач. Він повинен бути літати для того часу на дуже великій висоті. 21,5 кілометрів – таке було технічне завдання. І він таки зробив цей літачок, який зараз фактично це той самий літак. Но його дуже довго робили. Його робили майже 12 років, і тільки в 82-му році під назвою М-17 «Стратосфера» він піднявся в повітрі. А справа в тому, що він вже до того часу був вже нікому не потрібний, тому що спочатку його ж хотіли, щоб він перехоплював цей американський розвідник У-2. Розвідники перестали літати, почали пускати аеростати. Ну, тоді його перекваліфікували на перехоплювача аеростатів. Потім аеростати перестали пускати. Знайшли другі засоби там радіорозвідки, спостереження. І от він такий, не міг собі щось таке знайти. І тоді його причепили, щоб він обслуговував радіотехнічні задачі, виконав для, в той час був такий оперативно-тактичний комплекс, ракетний комплекс ОК. І от його причепили до цього комплексу ОК. Ну, комплекс потім замінили на «Іскандер», і він став десь з 2003-2005 року, 5 літаків, що з ними робити, нічого не зрозуміло. І от тоді, ще в 88-89, коли його стали робити з нього такий літак радіорозвідки, чогось такого, от з цього часу він став називатися М-55. Оце от те, що ми зараз бачимо. Так от десь в 2002 чи то 2003 році його почали використати для різних наукових місій.
І от тоді до нього причепилась назва геофізик. М-55 геофізик. Що зараз? Тут є такий другий тренд, який я, про який я казав з самого початку. Це тренд літаків. Був літак Іл-18 пасажирський, пам'ятаємо, потім з нього почали робити Іл-22. Це були літаки, які були для радіорозвідки, командні пункти, пункти спостереження. І в тому числі був такий літак Іл-22ПП, постановщик перешкод. Я не знаю, які саме Іл-22 збили хлопці Пригожина, коли там шарували на Москву, але це от з тих літаків. І почали появлятися в російських там військових там журналах повідомлення про те, що вони дуже хочуть зробити літак, який будуть називати Порубщик-2. Оці Іл-22ПП був Порубщик-1, а оце буде Іл-22ПП Порубщик-2. І вони хочуть глушити GPS, вони хочуть ставити перешкоди фактично на всі можливі частоти для того, щоб там глушити і дрони, і атакамси, і патріоти, і все, що завгодно. Вони обіцяють, що вони цим порубщиком 2 будуть глушити все. І от таке припущення є, от я так просто аналізую два ці таких різних тренда, розпаковка цього геофізика і задачі, які пов'язані з цим порубщиком 2, що може на цьому М-55 зараз будуть проводити якісь експерименти, якісь випробування саме техніки. Ну, бюджет треба ж якось розпіляти там Міністерство оборони, які будуть пов'язані з постановкою помех і помех і радіорозвідкою, щось в цьому ключі. Угу. Я ці просто питання якось пов'язую, тому що вони дуже логічні. А що з того вийде, ну, побачимо, узнаємо. Пане Костянтине, про всяк випадок, уявімо, що їхній експеримент, не дай Бог, але все ж, виявився успішним. Скільки приблизно ось таких бортів може бути у росіян? Ну, от оцих геофізиків 5 штук. 5. Іл-22ПП 3 штуки. Угу. І вони там вже такі, вже... Фух, вже зовсім їм там поганенько. Уставші, як каже столичний голова. Уставші, так. Потім у цих 22-х, які командні пункти, там залишилось чи то 5, чи то 8 штук. Да? Аваксів А-50-х, там 3 нових було, чи 3, чи 6, 9, загальна кількість 9 штук. І от все це вони хочуть об'єднати, щоб воно якось посилити свої можливості з точки зору постановки перешкод, з точки зору радіотехнічної розвідки, ну, тобто виявлення наших пунктів ППО, узлів ППО, мабуть, якась підготовка йде до приходу F-16, ну, от щось от в цьому разі. А скільки часу, ну, плюс-мінус може піти ось на ось таке злагодження? Це швидка історія? Не думаю, що це дуже швидка історія, але розумієте, росіяни, от у них дуже багато систем радіотехнічної розвідки наземної, там підіймають антени, щось таке роблять, багато різних систем. І вони кажуть, що вони стикуються, але коли залазиш там на форуми, ті, які ручками це стикують, там чуєш тільки мат-перемат. Угу. Але ну, дуже багато в них такого всякого різного. Воно не пішло в серію, а воно все в розробках, воно все пропонується на експорт. Ну, звідки дізнаюсь цю інформацію, це з каталогів експортних поставок, там з всіх форумів. Угу. І ну, щось воно таке, ну, незграбне, я б так сказав. От я дивлюся, як це роблять американці, там все секторально розбито, чітко, конкретно, одне не дублює друге. Якщо можна робити мінімізацію, вона робиться.
А тут такого нема. Тут таким загальним гамузом все Зрозуміло. сипеться, отак от. Ну, будемо надіятися, що ось це на авось і триватиме. Пане Костянтине, дуже дякуємо за відповіді. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, нам пояснював, що, власне, собою несе ось ця розконсервація росіянами літака М-55 «Геофізик». Ну, разом з тим познайомились, що це за борт такий.